Мені присвятили день. У 3-4 травня. Але мій день стається щоразу, коли ти мене одягаєш. Бережеш в колекції. Танки вже були там під самим Києвом. Я заховав сорочки, переживав дуже. Коли вишиваєш. Я виріс серед цього всього. У 1 класі я вишив свою першу вишивку. Коли рятуєш з-під обстрілів, хоч твоє життя в небезпеці. Це вам з Харківщини. Це свідки війни. Коли їдеш зі мною за океани, розуміючи, що можеш ніколи не повернутися додому. Я з тобою, коли ти народжуєшся, а потім оберігаєш мене, як сімейний спадок. Якраз на мене. Я поруч, коли ти борешся. Там, де відсутня твоя культурна спадщина, відсутня пам'ять, ці порожнечі дуже легко заповнює наш ворог. І коли сподіваєшся побачити рідних з війни. Він потрапив в полон. Ми робимо це для того, щоб полегшити свій біль. Я на тобі під час революцій. І у тобі, вмить, коли твоє життя зупиняється. Заради того, щоби народ мав право мене одягнути. Мені 20. Від моменту, коли студентська ініціатива стала світовою подією. Це свято пішло із Чернівців, і це така нова фішка нашого міста. Вишита сорочка в хорошому розумінні стала якісним явищем поп-культури. Тут, в Антарктиці, вишиванка відчувається зовсім інакше. Вона нагадує, звідки ти і заради чого ти тут. Мені більше 100. Я пам'ятаю заслання і заборони. Це традиція вільних людей. Мені покоління років. Твої покоління, які передавали цінність спадщини. Я – твоя вишиванка. Якою би різною не була наша з тобою історія, це щоразу твій шлях до себе. Що нас ще так об'єднує, як не вишита сорочка. Чернівці, 2006 рік. Мене одягнули студенти історичного факультету Національного університету. Їх було кілька десятків. Вони просто хотіли підтримати акцію і ще не знали, що цей момент стане історичним. З мене усе розпочалося. Думаєте, тепер я мовчу за склом? Аж ніяк. Я щороку оживаю в сотнях і тисячах інших вишиванок, які продовжують той день. Це та сама вишиванка, з якої все почалося. Не було чіткого розуміння, що люди можуть одягати вишиванки просто так, тому що їм захотілося. Я доволі часто її одягав на пари, не тільки на екзамени, тому що була мода одягати вишиванку саме на екзамен. І якось одного дня, як зараз пригадую, ми спілкувалися з однокурсниками, до нас підійшла Леся Ворнюк. Кажу, слухай, а давай якось разом одягнемося і запросимо друзів найближчих, розповіли викладачам також. Я тоді був заступником декана і відповідав за роботу зі студентами, за промоцію і за всі такі речі. Звернувся до викладачів, каже, давайте підтримуємо гарну ініціативу студентів. Ми зібралися тут в холі, до речі, саме тут. І ми чекали великої перерви. Це був квітень, було досить холоднувато. Я піднімаюся
на історичний факультет, на другий поверх, широкими сходами, і бачу студенти в курточках, в плащах, і ні в кого немає вишитої сорочки. І в мене таке, заціпеніння, чи розчарування, чи страх. Але потім дивлюся, хтось там один є, там другий, там третій, і я просто розквітаю. Боже, нам вдалося. Не всі викладачі нас підтримували в перший рік. І що найприємніше, багато хто з тих людей, що нас не підтримали, так, вони потім визнали. Не можу сказати, що хтось був проти цього, чи хтось забороняв. Абсолютно цього не було. Але те, що на перших порах мало хто підтримав, це дійсно так було. Ми, як адміністрація факультету, ми навіть не думали, не гадали, що це переросте в таку всеукраїнську, всесвітню акцію. В 2006-му як виглядала українська молодь, студентство? Це були футболки або з російськими суперзірками, або з американським «Титаніком» і фільмами, які виходили. Тобто був абсолютно відсутній український контекст. Сьогодні це прості речі, а тоді ці речі виглядали іноді непідйомними. У нас абсолютно ситуативно організувався оргкомітет свята. Тобто це були найближчі друзі, які в цю ідею повірили. Ми сиділи, влаштовували невеличкі мозкові штурми і думали про те, як зробити, що зробити, кому листа написати, кому запропонувати. Давайте будемо поширювати це на університет. Процес пішов. І долучилися всі факультети. І поступово вже це свято стало для чернівців надзвичайно важливим. Отже, поїхали святкувати! Мені здається, що День вишиванки – це другий день після дня народження. До Дня вишиванки долучився в 2007 році надалі. Це було Запоріжжя. Це був Запорізький університет. Шукали в перші роки схвалення ідеї від суспільства, від дорослих, бо ми були студентами. І на наше здивування на вулицях міста з'явилися не лише студенти, а й вже досить дорослі люди в вишитих сорочках. Самоорганізувалися таксисти, і вони цілий день працювали в вишитих сорочках. І потім ми бачили і в салонах краси майстри зачісок, майстри манікюру в вишитих сорочках. Потім ми бачили фото із лікарями, які теж одягнули вишиті сорочки. Ми не могли не підтримати, бо це була хороша ідея. Вона, як говориться, зайшла. І вони просто ходили по всім компаніям. Ну і вони попали на кампанію нашу, і тоді ми профінансували пошиття сорочки. На велика була на університеті, на резиденції, яку вивішували на балконі. Це було орієнтовно в 2008 році. Чернівці – місто, де зародився Всесвітній день вишиванки. Це культурний феномен не просто на мапі України, а на мапі світу. Одразу, звісно, ми не мали амбіцій робити свято всесвітнього масштабу. Ми просто щороку робили невеличкі кроки для того, щоб якось масштабувати це свято. Ця юнацька студентська енергія, вона рухала нами і рухає досі. На самих початках нам було важливо, щоб люди просто одягнули вишиту сорочку. Це натхненне відчуття, коли ти йдеш по вулиці, бачиш масу людей у вишитих сорочках. Що цікаво, змінюється емоція в людей. Свято дійсно відображало суспільний запит після помаранчевої революції, коли покоління українців шукало, як ще прислужитися українській культурі, традиціям, пам'яті дідів-прадідів. На 5-й чи на 6-й рік зрозуміли, що частково ми завдання виконали. Люди почали долучатися, почали одягати вишиту сорочку. А що далі? Щороку на День вишиванки ми оголошуємо певну тему свята. Зараз субота, ранній ранок, їдемо знімати промо.
Ми говоримо про всі аспекти історії і культури, тому що це сфера, в межах якої формується ідентичність. Один із таких проєктів був День вуличної етномузики. Ми в Чернівцях привозили музикантів, які досліджують українську музику. Почули музику, яку слухали наші предки. У нас з'явилася акція «Вишиванка. Одяг вільних», тому що ми бачили і знаємо, що дуже багато в'язнів Кремля, в першу чергу, були ув'язнені через те, що вони казали, що я українець, і відстоювали цю позицію в час, коли це було заборонено. І символом їхнього опору була вишиванка. Російська Федерація 25 листопада 2018 року зробила, скажімо так, нехороший поступок і полонила наших моряків біля Керченської протоки. Щоб ваша донечка була справжньою красою нашої держави, патріоткою, розумницею. Одна із найдавніших акцій в рамках свята – це народження у вишиванках. Ми беремо вишиті сорочечки, малесенькі, і в пологовому будинку даруємо їх немовлятам, які цього дня народилися. День вишиванки 2015 в Чернівцях розпочався у пологовому будинку, де за традицією подарували маленькі вишиваночки новонародженим хлопчику і дівчинці. Цього разу двійнятам. Народилися вони однієї ваги, одного зросту. Хлопчик у нас буде Андрійко, дівчинка Соломійка. Минуло 10 років з того часу, як вам подарували ці вишиванки. Маємо такі гарні спогади, що увійшли в історію. Реально? В яку? То ми у рекорді Гіннеса? Ні, не в рекорді поки що. А обійдешся. Взагалі це показували на телебаченні. Да? На кількох каналах в Чернівцях. Ви дуже відомі. Це ваш спадок. І вишиванка – це той символ, який ви будете нести з собою в своєму житті. З маленькою почалася ваша українськість. Якраз на мене. А можливо пошити таку лиш більшу? Звичайно. Це було якесь таке додаткове свято в моєму житті, в додаток до того, що я стала мамою. Цей жест, ця традиція точно є такою першим таким зернятком, яке сіється для того, щоб привнести в цю родину, в життя цих дітей якесь усвідомлення про їхнє коріння, про їхню культурну спадщину. Я впевнена, що ми на тому шляху, щоб колись ще через 10 років вони сказали: «Я не уявляю свого життя без вишиванки». Слов'янськ, 2026 рік. Росіяни знову б'ють по будівлях. Серед них пошкоджений єдиний у Донецькій області пологовий. Сюди мене відправляють волонтери і вишивальниці. Росіяни приходять із бомбами. Українці тримають оборону зброєю і навіть стіпками. Так було в Дружківці, Костянтинівці, Краматорську. Бо коли народжуються українці, я маю бути поруч. Дівчат, значить, у нас зараз з вами більше 70 вишиваночок готових, і ми можемо вже з вами приготувати на Донеччину. На жаль, на Донеччині у нас залишився лише один пологовий будинок у Слов'янську. Я хочу, щоб ми, мабуть, вибрали найрідніші для них. Це у нас, дивіться, є орнаменти з Краматорського музею, із музею історії міста. І, мабуть, їх ми в першу чергу покладемо, тому що це рідні орнаменти. Родом я з Луганщини. Так сталося, що в 2014 році, 5 липня, ми з донькою поїхали у відпустку і більше в Ясинувато вже не поверталися. Від хати вже фактично нічого немає. Так що ми хочемо додому, але цього дому немає. Мені пощастило потрапити в Бережани серед дуже творчих людей. Почали шити, вишивати, і протягом року, це 22-й рік, у нас було вишито більше 1000. Мені 90 років. Тут я вийшла яскраве, сонечко,
пташечки, квіточки. Хай вона її принесе щастя. Мій чоловік з перших днів пішов в Збройні Сили України. І ми, жінки, ми дуже це все хвильовничо, ми це все переносимо. Сталося так, що 1 квітня мама моя отримала інсульт. Любов до вишиття. Повернула її до її творчості, до саме її любимої справи – це вишивати. Були вимушені виїхати з Ясинуватої, то в руках було що? Вміння вишивати, бажання щось робити, не зупинятися і моя українська мова. Найбільше лякала тиша. Був у нас момент, коли також після цього референдуму нам розмалювали біля будинків стовпи ДНРівськими прапорами. Але була вдома фарба жовта, і ці ДНРівські прапори перетворилися на українські. Але це теж нам не минулося. На ранок ми побачили, що на воротах написано «Росія». Знову ж таки взяли фарбу, дитина з Росії зробила віночок. Ми розуміли, що Україна є Україна, і це наше рідне. Для мене було так дивно, коли мене вуличком казала, а ви підпишете папірці там якісь за російську мову? Мене, викладача української мови, підписати папірці за російську мову. Чому ми вишиваємо вручну? Для того, щоб вкласти свою душу. Коли ти відчуєш оцю всю енергетику, її хочеться передати іншим. Ти відразу народжуєшся разом з тією дитиною, відроджуєшся. І це саме вишити, щоб вижити. Останній раз я змогла поїхати в Ясинувату додому, мріялася забрати хоч якісь речі 11 вересня 2014 року. Нам, виявляється, з донькою пощастило, бо коли ми брали перепустку, щоб проїхати додому, то у них не працював комп'ютер, і нам рукописно дали цю перепустку. А коли ми вже виїжджали, ми цю перепустку повернули, але чоловіка зателефонували, що у них запрацював комп'ютер, і вони знайшли, що наша родина в розстрільному списку. Після 14-го, після подій окупації Криму, Донбасу, загалом українське суспільство більш об'єдналося. І це свято було тим джерелом, де вони змогли знайти натхнення. День вишиванки для мене став дуже важливим, бо це для мене день не тільки української вишивки, а й моєї рідної кримськотатарської вишивки. Завдяки цьому дню я почала більше дізнаватися про кримськотатарський орнамент і більш копатися в сенсах та в смислах нашого орнаменту, відкрила для себе дуже багато нового. Після 2014 року це було, знаєте, і для українців, і для кримських татар такий спосіб протесту проти того, що несла Росія. Це я вирішила зшити сукню, яка називається чубулу-антер. Тканину замовляла з Туреччини, бо раніше також привозили до Криму такі тканини з Сирії. Вони вважалися такі, знаєте, дуже часто використаними і для повсякденного життя, і для святкових моментів. Таку сукню часто носили з елементами різними, такими як, наприклад, фес. Вони були різні також, були вишиті, такі як з рослинним орнаментом, були оздоблені золотими монетами, золотими прикрасами. А вже ж ці всі прикраси вони показували заможність жінки. Обов'язковим також елементом був кушак. Він також був і вишитий з елементами кримськотатарської такої вишивки, як орнєк. До 2014 року в мене не було жодного елементу, можна сказати, кримськотатарського. Ні фесів, нічого. Бо коли ти живеш в Криму, ти думаєш, ну ти ще встигнеш. Я вже з окупації замовляла майстриням ось ці феси собі. Хотілося мати якийсь зв'язок з рідною землею. Це, може, така внутрішня потреба була, коли ти хочеш якось показати свою приналежність до кримськотатарського народу. Це твоя ідентичність, і вона має цінність і для тебе, і для твоєї родини. У 2014 році, коли Крим був окупований, наша родина переїхала до Запоріжжя. І 8 років прожили там. У 22-му році
Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, наша родина переїхала до Чернівців. У нас вже було на той момент 4 дітей. Так от ми тут і живемо. Ми взагалі не хотіли їхати, бо для нас це була, знаєте, як повторна депортація. Все, що стосується Росії, це все воно нам вороже. Бо ми розуміємо, що якщо раніше 90% кримських татар було в Криму, тобто нас було багато раніше, і потім поступово нас залишилось всього 14%, і в цьому була вина більш Росії, в різних її проявах від імперії до сьогодення. Дуже жалкую, що я не навчилася вишивати сама. Дуже хотілося б, щоб я більше приділяла цьому увагу для того, щоб зберегти це, щоб це передати своїм дітям, щоб це розповідати людям. Мене, чесно кажучи, дуже болить. Ти не знаєш, коли це закінчиться, коли ти зможеш знов потрапити до Криму. Чи встигнеш ти щось наздогнати, те, що ти впустив тоді? Мені, як кримли або кримському татарину, в культурі яких дуже сильно присутня сам момент вишивки, іноді ми можемо знаходити, іноді, доволі часто знаходити дотичні, паралельні навіть сюжети і техніки в тому числі, того, що стосується вишиванки. Це ще раз наочне таке підтвердження того, наскільки глибоко переплетені наші культури. Останній раз я був в Криму 5 березня 2014 року. Сподіваюсь і вірю в те, що повернемось. Мати при собі або в себе, вдягати на себе, чи то чоловічий колпак, чи то, знову ж таки, вишиту сорочку кримсько-татарську. Це і ідентифікація, це і тепло рук твоєї мами, яка вишивала. Це і дарувала тобі, це і твої спогади, це твоя пам'ять. Ти хочеш носити цю річ, ти хочеш показувати її, ти хочеш розповідати, починаючи з нею, про історію свого народу, своєї родини. Поки День вишиванки ставав для когось протестом, порятунком чи поштовхом формувати свій спадок, для інших цей день існував завжди. Такі календарі не продаються. Ти створюєш їх сам. Тому в Космачі, найбільшому селі в Україні, мій день стається щодня. Тут чи не в кожному домі вишивають. Хіба ж це не свято, коли так бережуть традицію? Цілий час тут живу, на присілку Медвежому, тут народився, тут навчився вишивати, все життя вишиваю. Зараз мені минуло 70 років. Вишиваю лівою рукою, бо правою не вмію. Якби вмів ще й правою, то вишивав би обома зразу. У першому класі я вишив свою першу вишивку. Коли починаю вишивати, я се молю, мушу мати добрий настрій, я мушу починати вишивати або в четвер, або в вівторок, бо в ці дні мені найкраще виходить вишивка. Я мушу думати про вишивку, щоб та людина, яка одягне цю сорочку, щоб вона мала якусь захисну функцію. Було переживання, коли за мною все життя слідкувало КГБ, і, власне, то КГБ дуже нервувалося, що я таке вишиваю. Була тут колеска на цих гаках, така дерев'яна, і мене в тому колешу, а я дивлюся, як мама сидить і вишиває. Вишивка наша має певний колорит, жовто-гарячий, бо колись Космач весь потопав у букових лісах. І коли починалася осінь, то, власне, усі гори були такі жовто-гарячі. І ці узори, ці гори, це листя, ці кольори перейшли до нас на вишивку. 32 присілки є. І всюди є вишивальниці від малої дитини до поважних жінок. Ця вишивка є одна з найдавніших
Це є чоловіча сорочка. Я взяв для цієї сорочки такий старовинний космацький узір. Називається рідський. Це найдрібніший узір. Це у нас тепер не хочуть вишивати таким хрестиком, бо це треба мати добрі очі і добру силу волі. Але людина, коли вишиває, вона отримує заспокоєння, і це, можна сказати, що це є лікувальна властивість ще вишивки. Це є сорочка мого діда. Дід потрапив до Московщини, дідо був на війні і опинився в концтаборі у Омську. Сорочка лишилася, діда закатували у 1918 році. Тут нічого не змінено, так як сорочка була. Так вийшло, що 46 членів родини Росія знищила ще до цього часу, як вони тепер прийшли. А ми так дуже кланяємося до них. Я вибираю собі десь вишиванку, ставлю на Фейсбук і кажу, що цю вишиванку я хочу продати і ці гроші передати на фронт. Мав можливість, працюючи журналістом, збирати помимо свого матеріалу узори у тих людей, з якими я спілкувався. Це є подільські орнаменти. Це є вишивка низинкою. Вишивається із зворотнього боку, а це лицева сторона, але на цю вишивку йде наполовину менше ниток. Оті всі села, де вибухнув Чорнобиль, я перед тим переходив, спілкувався з людьми, з жінками, які вишивали, збирав по ковальчикові узорів. Я був переконаний, що пройде час і це все пропаде, а так воно лишиться. Люди йдуть на той день вишиванки і хочуть показати, що всі мають вишиванку. Ну, але вишиванку одягають на свята всякі. І йдуть, і це не є один раз у рік. Свято один раз на рік, але ми до нього готуємося цілий рік. Тут можна біографію повісти. А пробуємо ще цю, чи це перекричить? Кожен рік готується програма до Всесвітнього дня вишиванки. Заздалегідь дуже ми зустрічаємося разом з оргкомітетом, обговорюємо ідеї, у нас такий брейншторм. І розуміючи, що людям відгукується, Марта займається і досліджує вишиванку, і в своїх картинах відображає елементи вишивки, і це прекрасно. Ми всі в підготовці, і зараз ось такий відчуття трепоту, не напруги, але такого солодкого передчуття цікавих подій. Майже більшість мотанок вдягнені в вишиванки. Насправді, кожна картина унікальна, бо я перед тим досліджую, що одягалися тоді жінки, які були головні убори, які сорочки. І хочу ділитися цими знаннями. Картина, яка зараз позаду мене, називається «Мотанка Україна». Вона мені приснилася. Кожна інша картина, вона показує якийсь конкретний етнічний регіон. А в цій картині я хотіла об'єднати всі разом. Тому ця мотанка, вона має 6 рук. І кожен рукав тут відповідає за окрему область. Також тут головний убір – вінок. Це Полтавщина, коралі – Західне Поділля, кірсетка – Запоріжжя. І рукави є Гуцульщина, Донеччина, Буковина, Полісся, Крим та Луганщина. Коли ми говоримо про культуру і вишиванку як частину культури, мають бути речі, до яких можна доторкнутися, які можна побачити. І от, власне, першим таким місцем став мурал на вулиці Університетській. Це стало яскравою туристичною локацією. Це за ескізом мого чоловіка Юрія Підчука. Там зображена дівчина у буковинській сорочці. Ми використали традиційну буковинську прикрасу з монет, вона називається салби. Ми не лише бережемо традицію, а ми її несемо далі і примножуємо.
Таким місцем став сквер Дня вишиванки. Ми мали чималий спротив, коли запропонували назвати безіменний сквер сквером Дня вишиванки. Архітектори його дуже класно інтерпретували і присвятили фактично узорам з кожного куточка України. Ще одним простором, який ми плануємо реалізувати, це має бути музей української вишиванки, який буде знаходитися біля приміщення, де зародилося свято, біля факультету історії, політології та міжнародних відносин. Ми взяли в оренду це приміщення якраз перед повномасштабним вторгненням. Звичайно, що всі роботи зупинились, але те, що ми встигли зробити архітектурні і дизайнерські рішення. І за ідеальних умов це має бути абсолютно сучасний діджитал, культурний центр реліквій і технологій. Наразі приміщення без ремонтів, але в стані війни це не настільки важливо. Ми все одно тут працюємо, ми оцифровуємо колекції, зберігаємо книги, зберігаємо певні експонати. Найцінніше – своє. Збережене у музеї, вдома у скрині чи у приватній колекції. Головне – потрапити в руки тих, кому не байдуже, хто не дає зникнути. Так до мене повертається голос. В 2007-му я вже поступив на історичний факультет. Мені здається, що я одного року попав на день вишиванки. Я теж брав від хати сорочку вишиту, щоб бути такий як всі. Я люблю сорочки такі класичні, я би сказав. Щоб були найдавніші взори, така золота середина. Мені цікаво, щоб забрати повністю стрій, щоб він показував, як люди вбиралися там, наприклад, у найбільші світа. Я колекціоную взагалі, відколи себе пам'ятаю, напевно. Але спочатку то були монети у школі, бо було цікаво, потім полумиски, потім був одяг. У 15 років в мене вже була повноцінна колекція. Я не знав, для чого я це збираю, просто підзбирував, щоб воно не пропало. А потім це стало мою роботу. Якби мені це було кешко, то я б це не робив. Сорочок є десь 300 приблизно на тепер. Але колекція ще не є завершена, я щось купую, можу продати, можу поміняти. Тобто ще колекція жива, вона ще рухається, вона ще не є така стала. Кінець 19-го, перша половина 20-го. Тобто після Другої світової війни тут вже буде такий, прям мінімум сорочок у мене в колекції. Для мене вишита сорочка – це звичайний одяг, який береться на свято, на весілля, свята, до церкви. Я, наприклад, ніколи там у галстуку не був. Мені теж на мене видушевло. Це баби мої сорочка з Соколивки. Я випросив у баби, щоб не ховали бабу в сорочці. Весільна баба віддавалася цій сорочці. О, знайшлася прабабина сорочка. Ця сорочка ніколи не була вбрана. Це чоловіча сорочка з Рожнова. Це Косівський район. Особливість цієї саме сорочки, тут дуже дрібний такий манжет. Це полотно, певно, бавовна. Так. Пришивали на бавовні, а пришивали вже до конопляного. Танки вже були там під самим Києвом. Я заховав сорочки. Навіть вночі ховав, що ні діти не знали ніхто де. Бо думаю, або прилетить, переживав дуже. А потім зрозумів, що, в принципі, вже коли від Києва відступили, вже воно все поміняло. Багато є, що, наприклад, роблять розіграш, і я даю сорочки. По-моєму, рекорд, мені здається, що найбільше за сорочку, що ж півмільйона забрали це кілько за один збір. То така є моя афіра, а що робити? Це вербовецька сорочка. 19 століття. Цій сорочці років 140 точно. З динозаврами. Основне джерело інформації – це фотографії. У них найліпше вчити історію, тому що з чим поєднувалося. Треба пошукати трохи. О, є. Фотографія є. Оце вона. Тут кишко додивитися, що саме ця сорочка по манжеті. Манжет – це по-гуцульськи дуда називається. По дудах видко, що одна й та сама.
Це сорочка моєї прабаби. Десь у 90-х роках Вуйкові сказали, що кінь вдарив ногу, це що? І що треба цим конопляним полотном ногу замотувати. Вдрубали рукав. Та й все, так ця сорочка стояла. Тепер, я думаю, підобрав полотно. Та й що роблю? Призберую дуди. Відновлюю рукав. Та ще треба, бо тут пазуха вигоріла, що це треба буде поміняти. Спочатку треба пришити, потім випрати зо 2 рази. І вже подивився, як воно буде виглядати попране. Бо ще би полотно співпало, я оцим жулюся. Ти кожну складку фіксуєш тако. Та й далі. Кожну сорочку треба реставрувати, нову вшити в рази легше. Створення цих речей це йде зсередини. Якщо є сім'ї, де ця традиція зберігалася і передавалася, це чудово. Ми маємо ядро, яке може рухати цю традицію. І якщо є сім'ї, де ця традиція перервалася, а вона в багатьох сім'ях перервалася через Радянський Союз в першу чергу, то зараз час повернутися до свого коріння, і ми маємо допомагати одне одному це робити. У 2016 році у нас виникла ідея свято необхідно зробити державним. Ми розуміли ризики, з якими можемо зіштовхнутися, про те, що будь-яке державне свято стає зобов'язанням і починають включати адмінресурс, починаються спускати згори і так далі. Ми підготували листа, зробили весь пакет документів, подали його і до Верховної Ради, і це було звернення до президента України. Депутати збирали підписи, але не дали на голосування. В президента лежало на столі, не підписав. Зараз ми цим пишаємося. У нас ідея про те, що нація вміє об'єднуватись, коли вона цього захоче. І для цього не потрібно жодних регуляторних документів. Це таки ми впливаємо на державну політику і на державних посадовців. Адже на День вишиванки ви не знайдете жодного органу місцевого самоврядування і інших рівнів і гілок влади, які б не долучалися до свята. Феномен в тому, що суспільство показує норму. Це теж шлях. Я вважаю, що саме краще, аби це були спільні проекти, де і влада, і бізнес, і прості люди не об'єднуються заради хорошої ідеї. Якби це все йшло фінансування з бюджету країни чи з бюджету міста, ну певно, що воно було би добре. А з другого боку, це створюється якби на народне свято. Тобто люди показують, що їм теж це не байдуже, і це є хороша ознака суспільства, яке є громадянським. Тоді, коли була така ідея скверик на Соборній площі оформити в стилі цього дня вишиванки, як можна було це не підтримати? Про День вишиванки знають у світі. І я знову з'являюся всюди, де звучить українське. У Чехії, Великобританії, Австрії, Словаччині, Греції, Латвії, Китаї, Німеччині, Франції, Угорщині, Індії, Сербії, Сінгапурі. Цей список тягнеться туди, де, здавалося б, мене не мало бути. Аж до Антарктики. Тут, в Антарктиці, вишиванка відчувається зовсім інакше. Серед льоду і вітру вона нагадує, звідки ти і заради чого ти тут. Це про коріння, яке не втрачається з відстанню, і про Україну, про те, ким ми є навіть на краю світу. Вишиванка для нас – це більше, ніж традиція. Це зв'язок із родиною, історією, країною. Тут вона особливо відчувається, як тепло, яке не залежить від погоди. Зараз уже День вишиванки відзначають в понад 100 країнах світу. Для мене оце чітке усвідомлення, що свято відбулося і що я в нього повірив з новою силою, було фактично через майже 10 років. Іноземні політики найвищого рівня одягають українську вишиту сорочку. Звичайно, не тільки тому, що вона красива. Це є політичним сигналом, що ми на боці України, ми підтримуємо Україну. Я родом з Чернівецької області, до Еміратів переїхав у 2013 році на стажування.
у 2014, 2015, 2016 роках, коли українська громада в Еміратах лише починала самоорганізовуватися, привезена з дому вишиванка стала для мене інструментом. Я навмисно одягав її у публічних місцях, розуміючи, що вона працює як маркер. Перший день вишиванки в Еміратах ми організовано відзначали у 2015 році. Переймався, що 2 дні – занадто короткий час для заклику одягнути вишиванки і побачитись разом. Та емоції переповнювали, коли на день вишиванки ввечері та кав'ярня максимально швидко заповнилась, і черга людей у вишитих сорочках стояла аж на вулиці. У 21-му, на день вишиванки, разом з українською громадою, ми висадили парк на острові Яс в Абу-Дабі. Цього року, в День довкілля ОАЕ, ми розширили цей парк. І тепер там стоїть табличка з його історією. З 2023 року щороку у період травня-червня лише в Абу-Дабі ми організовуємо по 4-5 майстерень з вишивки і дотичних традиційних українських занять. Паралельно знайомимо місцеву аудиторію з іншими проєктами Всесвітнього дня вишиванки, уважно адаптуючи їх до місцевого контексту. Важливо, коли до заходів долучаються іноземці. Еміратцям дуже подобаються українські вишиванки. Ще раніше, у 2016 році, під час першого місяця української культури в ОАЕ, який організовувала українська громада, ми представили вишиванку особливо через показ жіночих абай. Це традиційне жіноче верхнє вбрання країн Аравійського півострова є важливою частиною культурної і повсякденної ідентичності еміратських жінок. Ми представили абаї, оздоблені українською вишивкою і мотивами в сучасному українському дизайні, як спробу делікатної розмови між культурами. Коли відзначаєш День вишиванки в Україні, ти одразу відчуваєш силу нашого народу. За кордоном ж День вишиванки набуває ще одного особливого змісту. Це нагода зберегти своє, не втратити зв'язок із корінням. Мені дуже імпонує, що саме вишиванка найчастіше є точкою входу для іноземців до пізнання української культури і України загалом. Я народилася у Чернівцях, спостерігала з перших років, коли я приїхала до Канади, наскільки люблять це свято тут. Силами Конгресу українців Канади це свято стало, мабуть, одним з найулюбленіших і одним з найважливіших свят українців у Канаді. З початком повномасштабного вторгнення змінилася не лише форма відзначання Дня вишиванки, але і ставлення самих українців. Якщо ми робили велику ходу у вишиванках, ми запрошували очолити цю ходу ком'юніті кримських татар, щоб ще раз проговорити, що Крим – це Україна, і розвінчувати міф російської пропаганди. Ми робили живий ланцюг на одному з мостів Ванкувера для того, щоб знову ж таки об'єднати людей. Ми доносили меседж, що не дивлячись на те, що свято, можливо, існує всього 20 років, але українська культура, вона давня, вона дуже яскрава, вона цікава. Нам є що показати людям, нам є чим пишатися, і ми цим самим знову ж таки працюємо з міфами російської пропаганди, що України не існувало, що вона якась така дуже подібна до російської. Ні, ми все це спростовуємо, ми все це розповідаємо. Що таке вишита сорочка? Це в першу чергу історія людини, її роду, її ідентичності. Історія боротьби як пам'яті і так само культура. І, власне, ми почали працювати в цих напрямках. Так з'явився фільм «Спадок нації». Мого діда посадили за те, що він допомагав УНУПА. Дали йому 10 років. Він був політичним в'язнем, бабуся була репресована. Раз в рік дозволялася якась посилка. Одну вислали в подушці, там її дуже-дуже скрутили і зашили всередину. А інші вишиванки висилали з всякими ягодами сушеними. І то робили двійне дно. Бо там же всі посилки перевіряли, бо це ж були політв'язні. Збереглася фотографія. Ось тут бабуся, дідусь і мама, вона з Норільська. І тут ще видно, що дідусь під піджаком у вишиванці. Це вона і є. Він зробив мене частиною життя і частиною боротьби. Він загинув, захищаючи
українську Україну. Мамо, не плач, ти мене народила для волі, і ціною власної крові в полі соняшники проростуть. Тут ми є їхнім голосом. Ми можемо за них сказати: почуйте нас, поверніть їх. Я скільки листів написала про те, що ми його чекаємо. Ні одної відповіді не отримала. А пам'ятаєш, коли ми разом збиралися у вас на віночок і всі були у вишиваночках? Вася у вишиваночці. Мама була у вишиваночці, яку бабуся накладала бісером. Рушничок надії. Називають його так тому, що це надія. Надія на те, що наші близькі, рідні, у нашому випадку брат, скоро буде вдома. Його вишивають рідні, і військовополонених, тих, хто знаходиться в полоні, і рідні, які не знають, чи їхні близькі живі. Ми робимо це для того, щоб полегшити свій біль. На ньому є ще дуже багато сліз. Бо тому що ти сидиш, вишиваєш і воно саме. Я по дорозі вже додому, знаю, ви мене чекаєте і любите. Я вас теж. Але я вас не чекаю. Чекайте лучше ви мене. Він долучився до 3-ї штурмової бригади. І в березні перший раз вийшов на позицію. Не було на зв'язку його приблизно 30 днів. Ми жили, це було важко. Він вийшов з пораненням, його евакуювали. Реабілітація була, і далі знову його відправили на позицію. Обстановка 4-5-0. Він потрапив в полон, але ми цього ще не знали. Ми були на відпочинку з родиною, і до мене дзвонить якийсь номер телефону. Всі почали кричати, що це з Росії дзвонять. Я живий, здоровий, все добре. А ти де? Ага. Ти де? В полоні. Вийшло відео з допиту брата. Коли вони виходили з позиції однієї, їх було двоє, і хлопчину... Був скид з дрону. І хлопчину вбило, а він пішов далі. Знайшов якийсь розбитий бліндаж, зайшов в нього, він там ще трошки посидів і каже, ззаді я тільки почув, що мені в спину кажуть, хахол, здавайся. І все, він каже, я лишив автомат, все поклав, лиш би тільки лишитися живим, щоб мене не вбили. Це важко морально кожного вечора. Це важко фізично, бо тому що від тебе забрали твою частинку твоєї душі. Ти не знаєш, як він себе там почуває. Ти не знаєш, який в нього стан. Ти взагалі про нього нічого не знаєш. Як його рани, а якщо ті рани гниють? Сижу за столом, їм, і тебе ловить думка, чи їв Вася. Дивишся, які хлопці звідти повертаються, це просто. Моє найбільше переживання – це про те, щоб він, будучи там, не думав, що ми тут нічого не робимо. Що, можливо, що ми забули. Ми не забули. Ми чекаємо, ми надіємося. Коли військові йдуть на війну з надією повернутися живими, я йду з ними. Я не зупиняю кулі, але пам'ятаю, хто вони є, звідки прийшли, кого захищають. Я стаю тим,
що тримає їх зсередини. Коли я вже став військовим у 22-му році, то я бачив, що от людям щось потрібно, в підрозділі відчувається. Ми і так були об'єднані, але щось от ще додатково хотілося. Виникла ідея зробити такі бойові вишиті сорочки, футболки. Сорочка Степана Бандери. Фактично, дух Бандери заробляв на потреби військових. Тобто сорочка боролася разом з нами. Головнокомандуючому Валерію Залужному вишили сорочку Бандери, але в кольорі оливи. Такий резонанс ця сорочка в суспільстві дала, що ми змогли першу сорочку вишивати вже не руками, а машинкою, тому що попит на неї був неймовірний. Я родом з Донецька. Вишивати я почала на знак протесту. Так спрацювали мої українські гени. Коли Віктор Янукович був обраний президентом, я вважала це неправильним. І єдине, що спало мені на думку в той момент, я чомусь подумала, що потрібно піднімати, власне, саме українську культуру в Донецьку. Наш проєкт фактично є політично вишивальним. У нас відтворено до 40 сорочок. Це сорочки Тараса Шевченка, Лесі Українки, Марії Заньковецької, Михайла Старицького, Павла Полуботка, Максима Рильського, Івана Франка, Ольги Кобилянської, Івана Миколайчука. Ці сорочки є в музеях, і ми їх фотографували, робили макрозйомку. І по цій макрозйомці ми вже відшивали тоді, робили схему, відшивали сорочку. Наша еліта 19-20 століття використовувала вишиванку як політичний прапор. То фактично і зараз ми використовуємо цю іменну сорочку. На мені сорочка Ольги Кобилянської. І Леся Українка і Ольга Кобилянська – це ті панянки, які отримали прекрасну освіту. Це дійсно це таке вишукане товариство. І якщо ці дівчата одягали вишиванки, то це щось таке і значить. І це заперечує саме той міф, який говорить нам про те, що це лише сільський одяг. У мене такі відчуття, що я одягаю цю вишиванку не просто як вишиванку, а як цінність, як вишиванка, яка має такі місточки, такі ниточки до того часу. Тіло набуває енергії якоїсь, невідомо звідки вона береться. Ти почуваєшся краще, впевненіше. Мабуть, це, не знаю, енергія предків чи просто краса. Ніби надягаєш на себе витвір мистецтва і торкаєшся до чогось великого. З іншого боку, ти розумієш, що це за символ. За роки нашої діяльності ми реалізували понад 70 великих проєктів в Україні і за кордоном. І завжди наше завдання – створити культурний продукт для широкої аудиторії. Те, що ми можемо наразі робити, це їздити в експедиції, оцифровувати колекції, знаходити нові теми. В нас вже вийшло 5 книг. Наш такий фокус на темах, які до нас ніхто не видавав. На макеті, в комп'ютері, мені все подобається. Вживу мені ця сторінка задрібна. Трошки можна підняти буде. Я б додала тут масштабу. Ці сорочки прекрасні, варті того, щоб за допомогою схем, які ми подаємо в книзі, вишивальниці могли відтворювати ці сорочки і таким чином надавати їм життя. Ці книги, вони правдиво розкривають теми або тему вишивки, або тему бісероплетіння, або тему ткання. Це інструмент популяризації української культури у світі. Ця вишиванка, яка потрапила до моєї колекції, створена
жінкою із Заставнівщини на Буковині. Це Наддністрянщина, село Унут. Свого часу у 40-ві роки її вивезли за національні ідеї, до яких вона долучалася. І вона цю роботу зробила в тих далеких Сибірах на засланні. Ця вишиванка, до речі, не має низу. Це вже я знайшов низ поділ цієї сорочки того періоду і того часу, саме з Заставнівщини. Чому? Тому що вишита вона на радянському простирадлі. Це тільки шмат моєї колекції з Буковини. Це зазвичай сорочки до 100 або понад 100 років. Люди творили просто шедеври. Найближча сорочка до мене – це сорочка 1923 року і, відповідно, підібраний стрій того часу. Таке враження, що вона буквально, може, позавчора вишита. Люди дуже берегли свої речі, аби вони залишалися в гарному стані. Схожий орнамент є в книзі, яку має наша Буковина, «Взори домашнього промислу на Буковині», яке було надруковане в 1912 році у цісарській друкарні у Відні. Цікава ця вишиванка із Заставнівщини. Зроблена вона в 1934 році. Жінка вишивала для себе до шлюбу. Тут на ній є 9 різних орнаментів. Чоловік потрапив на війну, з війни не повернувся, і вона щороку цю вишиванку або пересушувала, або переполокувала в чистій воді, щоб вона була освіжена. І коли збиралася виїхати до своєї сестри, вона мене покликала і сказала так: я тобі її продам не за великі гроші, але з однією умовою, що ти нікому ніколи її не перепродаси, аби вона лишилася на Буковині. Бо це моя доля, це моє життя, це моя пам'ять. І друге, щоб ти ніколи не дозволив нікому її одягнути. Я дотримуюся, звісно, побажання цієї жінки. Я народною культурою не те, що предметно зацікавлюся, я просто виріс у ній. Ні про дослідження, ні про колекції, ні про щось інше я не думав. Якщо мене скажуть там вишиванка чи вишита сорочка, в мене одразу асоціація – це моя мама. Я щороку або до Великодня, або до Зеленої неділі мав нову вишиту сорочку. Я міг не мати чогось іншого, але треба було вишиту сорочку, в мене завжди була нова. Ніяк не міг я дати собі відповідь на запитання, чому хата величезна, а в хаті у мами одна вишита сорочка, а у маминої сестри 2. Ну чому так? А тому що в часи Другої світової війни двічі вивозили, все забирали. Поодинокі речі тільки дійшли до мене, і я їх тримаю як найдорожчу реліквію. Але вишиванок цього часу нема жодної. Тому що не до них було. Така була біда. Зараз інша війна і нові спроби стерти мене з пам'яті. У розбомблених росіянами школах залишаються вишиті рушники із скатертини. Від вологи, пилу і відсутності людських рук, бо їх вбили або вони виїхали через війну, вишивка могла б зникнути. Але як сторіччя тому, так і зараз є ті, кому це важливо. Вони рятують мене від ворога, щоб зберегти для нащадків. Доїхали трішечки важко, будемо відкривати, покажу вам цікаве. Боже, як холодно. То, що по відео, по фотках, а ми подивимося. Я бачила. Да. Це ви в школі знайшли? Це Харківщина, хатні. Після мінометного обстрілу не хотіли залишати. А є ще люди в селі там? Там пару людей лишилося. Дивіться. О, Господи, це щось надзвичайне. Слухай, це ж справжній скарб. Так, я теж думаю, воно не повинно пропасти. Це чиясь робота, чиєсь життя. Кожну річ, коли торкаєшся, в мене мурашки бігають
по тілу. Слухай, ну це ж не було вашим наказом від командира. Ні, І ми вас не просили. Ні, Як ви наважились це? А наважився як? Це чиясь робота. І я думаю, що це як код нації. Боже. І щоб потім не говорили, що Харків – це не Україна. Я просто вражена. Вони чуть-чуть вологі, бо там криші немає, все пробило. Я старався по максимуму їх зібрати, швидко звідти виїхати, щоб під обстріл не попасти з хлопцями. Це надзвичайно. Це 100-120 років цій сорочці. Рушник, це домоткане полотно. Ти розумієш, кожен фрагмент цінний. Тут це Бачу, що дуже старенькі. дуже старовинні речі. А ти розумієш, оце ж не сіре і не біле, це було чорне. І від віку, і від часу вигоріло. Наскільки він великий, цей рушник? Так, дуже. Ти подивись, тут надірвано трішки. Але так гарно, Ще подумаємо. Розумієш, з одного боку можна відреставрувати, але з іншого, я думаю, треба, щоб люди було, бачили, як воно було, як воно пережило. що це свідки війни. Там і ракети були не розірвані ті школі. Там Не розірвані ракети? Да, та в спортзал І ви йшли туди за вишивкою? Ми зайшли за вишивкою. Бо не хотілося, бо знали, що вони знищать, спалять. Ми це все відфотографуємо, опишемо. Цей стрій із Чернігівської області передала одна пані, і це повністю одяг її бабусі. З моменту повномасштабного вторгнення ми отримували від військових, від знайомих і незнайомих абсолютно людей дуже багато речей. Коли люди виїжджали із зони бойових дій, намагалися з собою взяти найцінніше, звичайно. Але потім, коли їхали далі вже не мали можливості великі колекції переправляти, чи навіть одиночні речі. Коли у нас такі артефакти з'являються, ми робимо все можливе, щоб їх якомога більше побачило іноземців. Цей стрій в Празі ми демонстрували під час церемонії нагородження Європейської премії Європа Ностра. Чому такі експонати важливі? Вони, по-перше, демонструють, що будь-яка частина сучасної України, на яку зазіхає Росія, це є етнічні українські землі. І ці артефакти працюють як докази. І абсолютно спростовують усі російські фейки, усі російські міфи, що начебто там жили росіяни, чи десь там треба захищати російськомовне населення. Ні. Коли ми зробили колекцію «Окупована спадщина», я кажу, а ось дивіться, а це традиційне вбрання українців, які там жили століттями, і ось доказ. Це сорочка з регіону, який, на жаль, у зв'язку з військовою агресією є окупованим. Це Луганщина. Фактично зараз знаходжуся на етапі останніх стібочків завершення цієї сорочки. Рукав для того, щоб він був пишніший, так дещо зморщується складочками. Так, і для того, щоб вони були, ці складки, стійкішими і тримались в подальшому догляді за цією сорочкою, я роблю закріпки з виворота. Тканина цієї сорочки досить непроста в роботі, оскільки це старе домоткане полотно. І тому іноді в роботі були такі цікаві моменти, коли мені хотілося взяти якісь інструменти металеві посерйозніше для того, щоб пробитися голкою через складки. Через, на жаль, того самого ворога ми не раз вже втрачали свої надбання, свою спадщину. Мені особливо це чутливо, тому що, наприклад, сорочка, яка на мені, така простенька, це єдина спадщина, яка залишилася мені від моєї бабуні, оскільки всі інші сорочки, які вона вишивала, які для неї її мама вишивала, теж можна вважати, що окуповані, тому що вони були втрачені через те, що вони змушені були це все відвозити, продавати для того, щоб отримати що-небудь для їди в повоєнний голод на Буковині. Були дуже важкі часи, і все, що жінки виробляли, це і ткані речі, у нас ткані килими, сорочки, це все відвозилося в ті
сусідні області, які трошечки краще почувалися. І тому різні види окупації можуть бути. Спадщина – це те, що має бути, ну, якщо не при тобі, то ти маєш точно відчувати, що це той фундамент, на якому ти базуєшся. Місія Дня вишиванки – це українська Україна. Кого б ти не спитав, будь-якого українця, чи знаєш ти про це свято, каже, знаю. Коли ти запитуєш, де воно виникло, каже, це ще мій дід святкував. Дуже тішить, що свято стало народним. Коли з маленької ініціативи громадської перетворюється це все на всеукраїнське свято. Це те, за що ми стояли на Майданах. Це надзвичайно емоційно, коли ти бачиш свого. Просто тому, що ця людина йде напроти тебе в вишиванці. Завдяки народній культурі виховуємо один одного. Це про гордість, це про пам'ять, це про бажання це зберегти. Це про незламність українського народу. Це свято єднання. Вишиту сорочку одягають українці, незважаючи на свій вік, на свої релігійні погляди, на свої політичні погляди, незважаючи на географію, де вони знаходяться, незважаючи на свій статус і на свої статки. Що нас ще так об'єднує, як не вишита сорочка? Це так легко одягнути вишиванку, де б ти не був. Saygılı Ukraynalılar. Вишиванка Kunun'un sizni hayırlayım. З 20-річчям Дня вишиванки з Антарктики. Хтось ніс мене крізь століття, а хтось обрав нещодавно. Але це один спільний шлях. Через пам'ять і втрату, заборону і пошук. Через любов. День вишиванки стається завдяки кожному з нас. І саме цей шлях показує, хто ми є.